Доброго дня, мене звати Півень Руслан, я є заступником голови фермерського господарства Заря Каховщини. Наше господарство було засновано в далекому 1988 році на звалищах бувшого цегельного заводу. Заснував його Кириченко Леонід Петрович. Господарство починало свій розвиток з площаді близько 50 гектар і займалось в основному вирощуванням зернових та баштанних культур. На даний момент господарство займається вирощуванням овочів на краплинному зрошенні площею приблизно від 140 до 180 гектар в залежності від сезону. Ми вирощуємо цибулю, моркву, буряк, весь борщовий набор, декілька видів капуст. Це білокачана капуста, краснокачана капуста, савойська капуста, пекінська капуста, селеру кореневу, перець, баклажан. Тобто майже всі овочі, які вирощуються на Херсонщині, вирощуються в нашому господарстві. Господарство на сьогоднішній день має досить потужний парк техніки, яка призначена для вирощування овочевих культур. Дуже велику увагу ми уділяємо процесу механізації збору овочевих культур, таких як цибуля, морква. Ми плануємо в подальшому відмовитись взагалі від ручної праці при збору цих культур. Також у нас є потужне овочесховище з охолодженням. На сьогоднішній день ми маємо потужності по зберіганню близько 6 тисяч тонн. 2 роки тому ми встановили лінію для пакування продукції. Пакування буде проводитись в сітку-мішок та в поліетиленову упаковку. В даний час господарство співпрацює майже з усіма торгівельними мережами України. І щоб зрозуміти вам, майже 90% овочів – ми реалізуємо через торгівельні мережі України. Чому ми прийшли до цього? Тому що робота з торгівельними мережами – це стабільність, це досить високі ціни порівняно із свіжим ринком та партнерські відносини, які гарантують в майбутньому стабільність вашого господарства. Ми досягли європейських результатів в урожайності культур, і слідуючим етапом розвитку нашого господарства є досягнення тої якості, а саме головне, тої безпечності продуктів, які ми поставляємо в торгівельній мережі. Клуб стратегічних партнерів компанії «Сингента» – це клуб, до якого входять господарства, в яких за мету стоїть тримання безпечної та якісної продукції. Саме ми побачили себе в цьому клубі для того, щоб отримати цю продукцію з безпечними характеристиками. Ми почали замислюватись над тим, яку відповідальність ми несемо, коли ми поставляємо свій товар в торгівельні мережі. Саме для цього спеціалістами компанії «Сингента» був розроблений протокол вирощування овочевих культур. Це основний перелік препаратів, який оснований на тому, що кожен препарат має доцільність використання. Для того, щоб не завищувати норми і визначити доцільність використання того чи іншого препарату, компанія «Сингента» надає досить широкий спектр послуг – це, перш за все, лабораторний аналіз, де спеціалісти в лабораторії «Сингенти» визначають доцільність використання того чи другого препарату, і тільки на основі їхнього заключення ми робимо для себе висновки і працюємо. Компанія «Сингента» надає досить широкий спектр послуг, які допомагають нам вирощувати безпечні овочі. Це, перш за все, послуги лабораторії компанії «Сингента», на основі яких ми
приймаємо рішення про застосування того чи іншого препарату та послуги, які зв'язані, я вважаю, це дуже важливо, по налаштуванню оприскувача. Тобто ми підбираємо форсунки, ми тестуємо наші оприскувачі і добиваємося максимального результату по ефективності препаратів, якими ми користуємось. Саме трудне, що, з чим ми зіштовхнулись протягом цього сезону, коли ми працювали в рамках цього проєкту, перш за все, це відмовитись від, я вважаю, шкідливих звичок. Це застосування надмірної дози того чи іншого препарату в надії те, що цей надлишок поможе ефективно боротися з тими чи іншими шкідниками або хворобами. Компанія Сингента надала нам можливість в цьому році тестувати всю свою продукцію, яку ми вирощуємо в рамках проєкту. Це цибуля рибчаста, морква для зберігання та капуста білокачана в лабораторії компанії PLT. Це лабораторія, яка визначає залишки тих препаратів, якими ми працювали на протязі сезону. І саме завдяки протоколу вирощування продукції компанії Сингента ми отримали, передо мною лежать протоколи вирощування, вибачаюсь, протоколи випробування нашої продукції, в даному випадку це морква, в якій зазначено ті препарати, якими ми працювали, і діючі речовини, які залишились. От, наприклад, лямбдацигалометрін, прометрін, тіаметоксам, тібуконазол. Цих препаратів в зразках продукції не виявлено. Тобто оцей протокол випробування продукції і є тим показником безпечності продукції, який ми поставляємо в торгівельній мережі. І ми повинні нести відповідальність за ту продукцію, яку ми поставляємо. В сезоні 2020 року наше господарство в рамках співробітництва з клубом стратегічних партнерів вирощувало три вида овочів. Це капуста білокачана, цибуля рибчата та морква для зберігання. Які результати ми отримали? Перш за все, ми отримали, перше, це безпечну продукцію для споживачів. Та саме головне, я вважаю, ми відпрацювали технологію по вирощуванню. Тобто ми дотримались протоколу вирощування. І наші спеціалісти повністю переосмислили свій підхід до процесу вирощування, до застосування засобів захисту рослин та мінеральних добрив, а також доцільності і норм, також і сроків внесення засобів захисту рослин. Тобто ми зараз чітко розуміємо, на якому етапі вирощування, на якій фазі розвитку тої чи іншої культури застосовувати препарати для захисту рослин. Які у нас плани далі? Я думаю, ми в сезоні 2021 року сфокусуємося на одній культурі. Більш за все, це буде цибуля рибчата, щоб довести свої навички та вміння до високого рівня і отримати безпечну продукцію. Також в рамках співпраці з клубом стратегічних партнерів за допомогою спеціалістів було розроблено логотип компанії «Зоря Каховщини». Також був зроблений дизайн упаковки. Зараз це знаходиться в такому виробничому процесі. І я думаю, на слідуючий рік ми вийдемо в торгівельні мережі уже з брендованою продукцією. Тобто ми
створюємо продукт з додатковою вартістю, що дозволить господарству отримувати дохід більший, ніж при звичайному вирощуванні овочів. При стандартній схемі та технології вирощування овочевих культур застосовується, я вважаю, досить багато небезпечних засобів захисту рослин для людини. Тому саме завдяки протоколу вирощування овочів компанії Сингента в рамках клубу стратегічних партнерів ми прийняли рішення відмовитись від використання деяких препаратів, які містять хлорпірифоз, діючу речовину, препарати бінамільної групи та солі гліфосатів. Як ніхто, як ні одна компанія, компанія Сингента в своєму портфелі має всі препарати. Це моя думка, і я вважаю, думка всіх професіоналів, які повністю закривають весь спектр для боротьби з шкідниками та хворобами овочевих культур. Особливо хочеться відмітити такі препарати, як Юніформ, Воліамфлексі, Актара, Проклейм, Ампліга, які стали незамінними помічниками для нас в цьому сезоні для отримання якісної та безпечної продукції для поставок в торгівельні мережі України. Дякую компанії Сингента та клубу стратегічних партнерів за сезон 2020 року та надіємося на плідну співпрацю в сезоні 2021 року в вирощуванні якісних та безпечних продуктів, овочів для наших споживачів. Я бажаю всім учасникам овочевої майстерні компанії Сингента в сезоні 2021 року великих врожаїв та отримання якісної і, саме головне, безпечної продукції, яку ми вирощуємо та надаємо своїм споживачам.